Я вітаю усіх глядачів першого міського телеканалу в Україні пів на восьму вечора. Це означає, що в ефірі лайв-шоу на першому. У найближчі півтори години ми будемо говорити тільки на цікаві теми та тільки під цікавим кутом. Наживо для вас у студії працюємо я, Вадим Шпаченко та Олександра Ченкова. Вітаю. За декілька днів у всьому світі відзначатимуть День закоханих. Я вийшла до оперного театру, щоб дізнатися в одеситів, що вони думають з приводу цього свята та як будуть відзначати. Давайте подивимося. За декілька днів у всьому світі відзначатимуть День закоханих. Чи святкують його одесити та як саме проводять 14 лютого? Давайте дізнаємось. Ви святкуєте 14 лютого, День усіх закоханих? Святкуємо. Що хочете подарувати чоловіку? Так ви мені на ум'я повинні спрашувати. Сладкий тортик. Я піку. Увлікаюсь, поэтому лучший подарок. А ви дружині? Придется какой-то подарок покупати. Ми завжди влюблені. Жизнь – це любов. Як вважаєте, це гарне свято? Треба його святкувати? Молодежі особливо. Найдем кого-то і все, і пригвоздим всі. Зацілуємо, заобнімаємо. Скажіть, будь ласка, як взагалі вважаєте, треба святкувати це свято чи ні? Звісно, як можна більше. Це ж стільки грошей в кругооборот виходить. Ви що, для Одеси це ж все. Портовий город. Привезли, продали, другим віддали, подарили. Треба святкувати 14 лютого, День усіх закоханих, чи ні? Ну, якщо ви закоханий, то так. А якщо ні? Якщо ні, теж можна. А чому? Ти будеш святкувати? Я так. Ти закоханий? Так, дівчина є, і мама є, і брат є, і тато є, сім'я є. Молодіж відмічає. А ви? А ми просто приймаємо к сведенню. А чого? Розкажіть, чого не наш, на наше свято? А чому не наш? А ви розкажіть, ваша думка, чого не наше свято? Це не наші праздники. А які наші? 8 марта наші праздники. Молодіж, вона радується, ці, як їх, подарки дарять їм, ну, які я люблю. Вот, ну. А чого тільки молодь, що дорослі люди не можуть святкувати? Чи не святкують? Як? Лично мой муж і не знає цього. Вот так. Що не дарить навіть валентинки? Ні, він валентинки не дарить мені. А що ж робити? Нічого, він інше мені дарить. Святкуєте 14 лютого? Ні, ми домовилися, що розстанемося. Ні. Спеціально. Так, щоб не тратитися друг на друга. На день усіх закоханих? Да. Вона так думала, я так не думаю. Треба святкувати 14 лютого чи ні? День усіх закоханих. Ну я зрозумів, просто праздную, що жалко. А ви будете святкувати? Не с кем. Это такой праздник, который несет любовь, надежду, много всего хорошего. И чтобы не только влюбленные, но дарили их. Хочется любить и маму, и папу. Треба святкувати 14 лютого, День усіх закоханих, чи ні? Конечно, надо. Чому? Чим класне свято? Чому треба святкувати? Потому что как можно свои чувства кому-то Выразить свои чувства кому-то. Комусь приготував валентин? Конечно, приготував. Это бестолковый, наверное, праздник. Чому? Ну а зачем он? Привітати кохану людину, ні? Так можна ж кожен день привітати. Саме так ставляться до Дня усіх закоханих одесити. А от всі за та проти святкування обговоримо у студії лайв-шоу. Тож такі різноманітні думки в одеситів з приводу святкування Дня Святого Валентина. Потрібно святкувати цей день чи ні, та як саме потрібно це робити, будемо обговорювати із сьогоднішніми нашими гостями. До нас завітали Іван Терещук, спеціаліст зі зв'язків із громадськістю Асоціації ЛГБТ-Ліга. Вітаємо вас. Добрий вечір. Також до нас прийшла Ганна Вишнова, спеціаліст сексуальності та член Асоціації сексологів та секс-терапевтів України. Вітаємо, дякую, що прийшли. Дякую. Та поруч із Ганною Олександр Мазурик, арт-директор Аркадія Сіті. Олександре, вітаємо вас. Тож, Олександре, з вас і почнемо. Чи потрібно святкувати День Святого Валентина? Обов'язково. Всі праздники треба праздновати. Якщо вони добрі і положительні, чому ні? А як саме? Обов'язково. Там правильно было все сказано, что не обязательно один ты или не один. Если у тебя есть много друзей, если у тебя есть папа, мама, дай бог, как говорится, и дети, люби всех и придумывай, дари какие-то подарки. Лучше, если это они сделаны саморочно. Тобто ви виступаєте за таке широке розуміння цього свята, коли не обов'язково це свято про закоханість, так? Положительний свято... праздник, все, чому ні?
А як зазвичай святкують люди свята? Якісь івенти, заходи, що відбувається у місті? Там все повністю. Работають магазини, украшаються красиво. Я сьогодні пройшлася центральними вулицями, не бачила ні одних там сердечок, нічого не було. Може, то нового року краще готуються, так? Ну, мабуть, так. Ще Новий рік у всіх. По торговим центрам треба походити, там люди украшають, точно, я бачив. А які івенти, що відбуваються у місті, що готуються? Що відбувається взагалі в місті? Ну, много разных мероприятий, и вот сейчас все полностью перечислять, могу сказать одно, что начиная от какого-то любого продуктового магазина, заканчивая каким-то оживленным общественным местом, там, если, например, взять это или ресторан, или пати-бар, люди обязательно готовятся, украшают, достаточно просто-напросто прогуглить, и там все будет понятно, куда пойти в Одессе на День влюбленных 14 февраля. Ну, взагалі мені здається, що День Святого Валентина поки програє Новому року, так, тому ж Геловіну. Ну, ти як вважаєш, Саш? Ну, я вважаю, що все одно кожним роком він набирає обертів День закоханих, тому що з ким ми не говорили, навіть бабці знають, коли День закоханих. По-різному відносяться, як святкувати, але всі знають, коли він і що святкують, молодь святкує. Тобто сприймають більш як такий молодіжне свято, але мені здається, що кохання є в кожному з нас. Неважливо, це кохана людина, мама, тато, всі святкують День закоханих, і це круто. Іване, а що ви будете робити 14 числа? Проведу день зі своїм парнем, собственно. Ну, сьогодні, от, кстати, коли мене пригласили сюди, поговорить о 14 февраля, я говорил в организации со своими ребятами, как вообще относитесь к этому празднику. И такое вот противоречивое ощущение. С одной стороны, да, это праздник, и это о любви, причем о любви ко всем, не только друг к другу, а к родителям, к друзьям, к семье, к близким. А с другой стороны, многие относятся как, ну, это обязаловка. Ну, дарить подарок в какой-то определенный день. Зачем? Можно дарить в любой другой день. Ми спорили, дискутировали. А ваша думка, єдиної позиції не прийшли. Треба святкувати. Однозначно. Праздновать, потому что, ну вот, опять-таки, есть две позиции. Коммерческая, да, это создает определенную нишу для бизнеса, для товаров, налоги идут в государство. С другой стороны, лирическая сторона, когда это праздник, когда, вот, возможно, вы уже давно встречаетесь, давно живете с семьей и чуть-чуть забываете привносить внимание в эти отношения. И это праздник напоминает, что вот, пора, агау. Поруч є кохана людина, да. Треба щось робити, так? Але мені здається, що це свято дуже комерціалізується останнім часом. І ми починаємо думати про те, скільки нам потрібно витратити грошей, як нам потрібно витратити грошей. І ми забуваємо про головне, про те, що головне – приділити увагу близькій людині. Чи не так? Олександр, ви як вважаєте? Давайте у дівчинки спросимо. А вы или у меня? Мы зараз запитаем. Прежде всего, это праздник любви, раз. Второе, да, это коммерческий праздник, но каждый рассчитывает потратить или не потратить, это его личное желание. А все зависит только от желания. Можно купить кому-то телевизор, подарить, а можно просто-напросто спечь пирог, ну, грубо выражаясь. Я не пеку пироги, но я так фантазирую. І це буде приємніше, ніж телевізор, мені здається. Так, я от для себе відкрив, не для реклами, там сеть магазинів цікавих, де можна покупати від дерев'яних рамочок, там до всяких підділок, до всяких різних матеріалів, ну, взагалі, все повністю. Можна із цього пофантазувати, зробити все красиво, саму розукрасити і подарити любимому чоловіку. Неважно, це дівчинка. Це може бути мужчина, як говорить молодий чоловік. Це може бути мама, ребенок, там, друзі. Да просто цікаво. Головне – увага. Да, главное... просто вложить часть души, а не то, что пойду куплю цветы, вот, и подарю, и вот все, и до свидания. Нет, от души подарил, потому что если это все связано с любовью, все идет от души. Это мое мнение. Гано, як ви ставитеся до свята? Це все ж таки день, в якому йдеться про любов до всіх, чи все ж таки це свято закоханих, день закоханих? Як ви вважаєте? Дякую за питання. Дуже позитивно ставлюся до Дня закоханих. З однієї сторони, свято не наше, українське, державне, але все ж таки вважаю, що воно дуже доречне. Це ще один привід виразити своє кохання, свою повагу коханій людині. І все ж таки не тільки своєму партнерові, але ж і собі, своїм батькам, своїм друзям також. Як правильно вітати цього дня? Що правильно робити? Ну, окрім подарунків. Всі говорять про подарунки. Якщо говорити про таку душевну складову, так, цього свята, як правильно привітати зі святом?
я не думаю, що є щось таке правильне, що буде для всіх однакове. Треба, безумовно, приділити увагу, виразити свої почуття і зробити щось таке для своєї половинки, що запам'ятається надовго. Можна також виділити мову кохання свого партнера. Є така гарна книжка Гері Чепмена, там 5 мов кохання. І ви можете приділити цю мову і за допомогою слов кохання, за допомогою подарунків або доторкань, або часу разом зробити це як найкраще. Також можна запитати у свого партнера, що буде найбільш цікавим, найбільш емоційним. Я вважаю, що емоції та разом проведений час – це буде найгарнішим подарунком. Тобто головне – це спілкування. Так. З тобою згодна, але в мене ще одне питаннячко. Угу. Коли, мені здається, що коли вже довго, багато років люди живуть разом, ми бачили там дідусі, які, та ми не святкуємо, наше свято 8 березня. Якщо люди вже багато років у стосунках, сім'я, ну якось забувається так один про одного, як згадати? Тому що мені здається, що дійсно, ну не кожен думає про емоції, а думає, о, 14 лютого, знову це гроші витрачати. Угу. Як згадати? Що зробити, щоб дійсно, ну, якийсь там новий такий подих у стосунках, так, я не знаю, запалити. Що зробити, коли дійсно пара довго вже років разом? Коли пара вже довго, багато років разом, я постійно кажу, що треба якось розвиватися, треба щось нове вносити у стосунки, і та особистість, яка розвивається, вона більш інтересна, більш цікава, так, чоловікові або дружині. І саме на 14 лютого ви можете помітити, згадати якусь мрію свого партнера і втілити її в реальність. І я також заохочую до того, щоб робили емоційні подарунки, від яких очі будуть блищати. Це може бути якась розвага, як щось таке сімейне, куди ви можете піти вдвох, та там удвох розважатися. Це може бути якась вистава, або навіть щось вдома придумати. Так? Бюджет у всіх різний. Можна щось таке креативне вигадати, наприклад, подарунок своїми руками. Так? Можна поговорити про почуття, можна зробити щось захопливе, від чого людина не зможе ніколи забути. Щодо захопливого, так. Можете згадати щось із свого життя такого? Можу чи ви згадати. Робили, чи для вас робили? Угу. Можу згадати. Наприклад, колись я робила своєму чоловікові подарунок, де на великому такому серці були купончики, він відтирав монеткою, і там були такі цікаві романтичні подаруночки. Можна також зробити відео поздоровлення своїй половинці, або повести, наприклад, на шоу з дельфінами, там, на якусь таку цікаву розвагу. Можна також для двох вигадати, запросити друзів і зробити квест, де, наприклад, чоловік зізнається у коханні. Це буде дуже романтично. Іван, а що до вас? Ну, у меня особо романтических моментов в жизни не было, но два помнятся ярко. Один – это, который произошел со мной, второй – это, в котором я помогал осуществлять. Со мной произошел, я накупил много-много-много различных шариков, и дома весь пол надул, ну, воздушные шарики, и весь пол был в них. Когда Коля пришел домой, он, что это? Что это такое? Он понял, что сейчас что-то будет, какой-то сюрприз, но это уже создало определенную атмосферу. А второй случай произошел, это когда я помогал моему другу. Он признавался девушке в любви на 14 февраля, это было так символично. Собрались вечером, я представляю, какая была реакция у соседей. Пришли к ней во двор, взяли колонку, музыку, свечки, расставили все сердечки, признание в любви, и позвонили ей. Она выходит на балкон, и ахи-охи, удивление. Я думаю, что ей было приятно. Главное, чтобы это еще соседям было приятно, потому что это был довольно-таки поздний час, и музыка играла довольно-таки громко. День закоханих, треба до всього бути готовим, я вам скажу. Олександр, до вас трохи інше запитання. От мені цікаво, чи брали ви участь у організації таких якихось масштабних, ярких івентів у цей день колись? Ну, коли займався клубами в зимній період, так.
Такое было. Каждый праздник бывало такое, что попадал на там, среду, но все равно празднуют среду. Потому как бы кто-то продлевал на 3 дня. Ну, не знаю, как бы, но да, участвовал в этих праздниках. Красный цвет основной, розовый второй. Настроение должно быть хорошее, веселое, яркое. Ну, это как бы... Я не считаю это молодежным праздником. На сегодняшний день он молодежный. Но молодежь-то, она меняется. Сначала молодежь от 2000 до 2010, от 2010 до 2020. Потому я думаю, что этот праздник у нас приживется, если был вопрос такой. Uh-huh. Вот. И не знаю, наверное, и Хэллоуин приживется. Потому что на сегодняшний день, вот вы говорили по поводу того, что Хэллоуин у нас более ярче. Ну, я не сказал бы, что у нас Хэллоуин в Одессе более ярче, чем День Святого Валентина. Вот. А просто кто-то говорит День влюбленных, кто-то говорит День Святого Валентина. В большинстве случаев люди говорят День влюбленных, потому что это День любви, все. Можна назвати по-своєму День любви, 14 февраля, і все. А освідчення колись робили на ваших заходах, там, чоловік, жінці? Був один раз експеримент, коли було при вході, чоловік вибирав, там було 3 сердечка. Красне сердечко, не підходи, типу, я не свободен. Розове сердечко, по-моєму, було... подходи, но у меня своеобразный фейс-контроль и тому подобное. И сердечко зеленое, по-моему, было, подходи, кто хочет. Ну, то есть, как бы, ну, люди шутили, там, смеялись. Кто-то серьезно к этому отнесся. И потом, когда уже постоял, посмотрел на людей, подумал, ну, я тоже тогда возьму и себе наклею. И все. Интересно было. А освещение, предложение, якщо російською, колись робили на ваших заходах? Да, было. Ну, практически постоянно. Потому что, если честно говоря, это же все-таки любое общественное развлекательное заведение, это все-таки шоу. А если это шоу, это надо что-то придумывать. Конечно, почему не дать клич, ребята, кто там хочет на сцене сделать. Да, было такое, букеты цветов, все было вовремя, парень переживал, и кольцо было такое упало. Мы там искали где-то полминуты, все было. Но это интересно. Людям... Девчина погодилась, когда обручка впала? Из погодилась? Мной видимых 4 раз, 4 раза да. И это был День закоханных, так завжди? Да, то есть как бы нельзя сказать, что это для нее был шок, не шок. Было такое, когда парень выходил на сцену и говорил девушке в зале, и она приходила к нему. Это трогательно, это интересно, это человеческие эмоции. И потому этот праздник основан на положительных, добрых человеческих эмоциях. Ну, это клево. А існують якісь правила, от що не можна робити на 14 лютого, коли організуєш якесь свято? Що не треба робити? Що не можна робити? От якісь такі правила чіткі? Я вважаю, що нету правил. І взагалі не повинно бути правил во время хорошого праздника. От і все. Ганой, ви як вважаєте? Я погоджуся з Олександром. Які тут правила, коли День закоханих? Тобто в кожного свої правила? Так. А що правил взагалі? Що робити, от якщо 14 лютого у нас там, коли післязавтра, так, чи у четвер. У четвер. А відносини так, переживають люди не найкращі часові відносини. Не як найкращі. Виходити з цієї ситуації? Ну, мабуть, перша порада була б така поговорити про свої почуття. Зізнатися щиро, що відчуваєш до людини, і проговорити це. Є такі «я-посилання», коли ми кажемо від свого лиця, так, там, «я до тебе відчуваю ось це», або «коли ти там, ось так поводишся, то я відчуваю себе ось так-то». І не звинувачувати одне одного, а щиро просто поговорити. І якщо ми щось замовчуємо, то розказати це, помиритися, так, якщо погані відносини, та придумати щось нове, щось цікавеньке для свого партнера, для своєї коханої людини. Приділити увагу, проявити заботу, підтримку, так, це буде дуже влучно. Тобто головне спілкування, головне, щоб обидві сторони хотіли цього, так? Так. А якщо інша сторона не хоче, варто як жінка зазвичай намагатися. Я не буду з тобою розмовляти, все. Ну, ладно, якщо. Ну, знаєте, ми не можемо змінити іншу людину, ми можемо тільки створити умови для того, щоб наш партнер захотів змінитися. Просто треба бути відкритими, так, щирими, напевно. А щодо валентинок? Ну, така традиція
прикольно, як мені здається, дарувати валентинки. Це роблять діти. Я пам'ятаю, коли ми були маленькі, ще там в школі, в нас був такий флешмоб і таке змагання, хто не збирає більше. У всіх так було. Так теж було. Хто не збирає більше валентинок? Мені здається, що це така прикольна традиція, навіть коли дорослі люди один одному дарують валентинки. Ви даруєте валентинки? Саша, тобі, мабуть, багато валентинок дарували, тому тобі і подобалось. Але є люди, бували завжди діти, які залишалися взагалі без валентинок. Так? У всіх в класі, мабуть, були. Мабуть, були. Все ж таки, даруєте? А вже ж дарують. Це дуже приємно. Це якась така несподіванка. Це прояв кохання, прояв своїх почуттів. І всім рекомендую також робити приємні такі речі. Прийшла дитина зі школи у поганому настрої, каже, всім подарували валентинки, а мені не подарували. І що робити? Якщо до батьків прийшла дитина і таке каже, можна, наприклад, намалювати валентинку для дитинки своєї та покласти, якоби це анонімний твій валентин тобі подарував. Можна зробити якийсь приємний подаруночок і таким чином вийти зі становища. Варіантів море, так. Mm-hmm. Так, варіантів море. Олександре, валентинка – це взагалі основний такий символ свята. Які ще символи під час організації заходів використовуються? Окрім серця. Окрім серця. Це зрозуміло. Тобто ви хочете, щоб я якийсь інтересний проєкт вам розказав, так? Звичайно, звичайно. Для цього вас і покликав. Можна зробити це, наприклад, город готується к празднику Хеллоуін, да? Будем так считать, по большому-то счету, если возьмем развлекательные заведения, там рестораны, бары, как я перечислял. Можно сделать так, как на 1 апреля к нам приезжают, можно также подготовиться всем городом к Дню Святого Валентина, к Хеллоуину, к каким-то интересным праздникам и сделать не то, что их своими, а сделать их международными, для того, чтобы к нам приезжали иностранцы, для того, чтобы, тут не знаю, можно сделать там... я смотрю, экран в нашей студии есть, смотрю на любимый город, смотрю Приморский. Приморский можно сделать полностью дерибасовскую, там, розовым цветом, подсветить деревья, и чтобы они менялись красиво, пригласить там, не знаю, каких-то мимов известных международных, которые там дарили бы валентинки, делали какие-то свои перформансы на этих улицах. Это интересно. Это как бы мысли вслух. А чим тоді буде вирізнятися наше місто з-поміж інших, якщо ми будемо влаштовувати загальноміське свято на кожне усім відоме свято? А що, плохо, якщо чоловік живе там, я не знаю, в Будапешті, і говорить, слушай, там в Україні, в Одесі роблять праздник такий-то, давай поїдемо. Ребята взяли і поїхали. Праздник любви. І там как... можна придумати різні інтересні концепти для пари влюблених. Заходящих там или бронирующих заранее столы, там, заходящих в какое-то общественное помещение. Можно там сделать, чтобы все кинотеатры работали бесплатно там, с какого-то периода, например, там, с 12:00 и крутили фильмы о любви. Или можно это сделать проекционные установки фильма о любви. Это можно все придумать, было бы желание. Мне кажется, что немає, я не пам'ятаю, щоб в якомусь місті, зокрема в Україні, так дуже масштабно святкували День закоханих. Реально не пам'ятаю. І мені здається, якщо це зробити в Одесі, це б був ще один такий дійсно привід приїхати до хороший міста. Хороший комірський проєкт. Дійсно, сидять там люди десь так, не знаю, в Будапешті, в Празі, і кажуть, слухай, там в Одесі свято таке, ми закохані, поїхали. Да, всі обнімаються, всі цілуються, всі приїжджають парами. Можна поїзд навіть розукрасити, Львов-Одеса, пусть приїжджають к нам, то все время ми к ним їздимо, пусть нам приїжджають на цей праздник, це ж хорошо. Насправді я згоден з вами, особливо, якщо говорити в контексті розвитку міста, так, нам постійно говорять, що Одеса – це місто фестивалів, місто такого загальнорічного туризму, тобто ось зараз якраз чогось і не вистачає. Ти прогулювалася містом, Саша, і ти кажеш, що… Нічого не побачила. Нічого взагалі. Не побачила. Взагалі, причому мені здається, що зазвичай… Десь в цих 11-12 числах вже щось було. Зазвичай там вітрини магазинів, у супермаркетах, а от цього разу взагалі нічого. Я нічого не бачила. Іване, ти щось бачив? Бачили? Так, що бачили? На Соборній площі, це зараз як реклама, да, салон красоти вже був оформлений к Дню Святого Валентина. І плюс я хотів би додати, ви раніше спросили о том, які є ще образи, да, этикетки, да, Дня возлюбленных. Но они, в принципе, уже давно придуманы, давно используются. Это непосредственно сам образ Святого Валентина, это амуры.
оформление івента в такой эстетике, оно, в принципе, сейчас классическое для нас всех. А в ЛГБТ-спільноті, в принципе, Одеса, вот зараз якось готуються до цього свята? Да. Но, щось плануєте? Подготовка, у нас в Одессе работает 3 ЛГБТ-организации, которые базируются на комьюнити, то есть на сообществе. И каждая готовит свою программу. У каждой есть своя аудитория, с которыми мы работаем, люди, с которыми мы работаем, которые к нам приходят, к нашим постоянным гостям. Да? И готовятся различные шоу-программы. Это и травести-шоу, это, в частности, в Лиге, в организации, в которой я работаю, готовится квартирник. Это ну, такая небольшая ламповая культурная программа с музыкой, поэзии, ну, совсем-совсем-совсем. Так что мероприятия проходят. Это масштабные заходы? Нет, к сожалению, это не масштабные мероприятия. Это такая своя тусовка, да. Может быть, так? Это камерные маленькие мероприятия, предназначенные, ну, там, 30-50 человек, не более. Масштабные мероприятия у нас проходят всегда обычно приурочены к какой-то дате для ЛГБТ-сообщества. Вот, допустим, в августе проходит Одесса Прайд, и в прошлом году мы проводили Q-Fest, музыкальный фестиваль. Там было более 300 гостей. Гостей от различных организаций, не только от ЛГБТ-сообщества, а вообще от всех-всех-всех партнеров. Выступали ЛГБТ-хоры Украины. У нас на данный момент таких 3, которые выступают не только по Украине, но и на различных международных фестивалях. И все прошло хорошо. Несмотря на погоду, пошел дождь, все радовались, все пели песни. Дружно, я помню, был момент, когда хор начал выступать со своей песней, и тут все начали петь вместе с ними, весь зал. Ну что, под дождем мы все-таки уже спрятались под крышу. Вот. Такие мероприятия проходят, но, к сожалению, не ко дню возлюбленных. А, от, до речі, чому не до Дня закоханих? Існує такий міф, що Святий Валентин, він вважається таким собі покровителем представників ЛГБТ-спільноти. От ви можете підтвердити чи розвіяти цю думку? Ні, міф дійсно такий існує, але чому ми не беремо, не робимо масштабних мероприятий в силу просто відсутствия можливості? Ми робимо те, що ми можемо зробити своїми руками, привлечь тих гостей, які у нас получается, наших знакомых, друзей, буквально только вот, вот эти вот причины. Угу. А відношення спільноти містян взагалі якось впливає на це? Даже... Ну, от пригадати, якщо марші, рівності, прайди, так, усе це напружено дуже відбувається в Одесі завжди. У нас нет возможности провести наружно и так вот массово. Просто потому, что люди в это время, они работают, они в командировках. И вот если взять, в пример, тот же самый Прайд, куда съезжаются люди со всей Украины. На Киев Прайде в этом году, если не ошибаюсь, в прошлом году было более 3000 или 5000 человек. У нас нет возможности привлечь столько людей сейчас. Это гигантские усилия, потому что тот же самый Одесса Прайд. Было много встреч с полицией, много встреч с оппонентами, да, с правыми радикалами о том, что, ребята, давайте жить дружно, не будем друг другу мешать. Возможно, это было бы интересно провести такое мероприятие, и стоит об этом подумать. Ганно, ви як вважаєте, от свої почуття варто виносити на загальний розсуд? Якщо людині це дуже потрібно, то нехай виносить, але питання у тому, навіщо це робити, так? А якщо в мене є щирі почуття до мого чоловіка, то я можу йому це наодинці висловити, так, а не ну, кричати про це для всіх. Але ми кожного року спостерігаємо, як хтось там на Думській площі, біля Дюка, роблять освідчення, це так дуже масштабно, якісь там флешмоби. Це... Ну, ми говорили, що правил не існує, ось, але все ж таки, як ви вважаєте, ну, краще для стосунків, напевно, буде. Це зробити так масштабно, круто, запам'ятається на все життя, чи більше запам'ятається, коли люди удвох, просто сказати так, що я тебе кохаю і якісь найкращі слова підібрати. Ну, тут нема вірного рішення для всіх. Наприклад, коли мені чоловік робив освідчення, це було дуже так... помпезно, можна сказати, дуже урочисто. Це було на пляжі, на морі. І мене запросили на фотосесію, наче для якогось журналу. Мій знайомий фотограф. І з моря з'явився чоловік на скутері з великою охапкою троян. Це було ну, дуже зворушливо, зненацька, так, потім феєрверк, музика. Це запам'яталося на все життя. Так. Але це, якщо ми кажемо про освідчення, так, про емоції, про свято. Але просто, якщо не освідчення, ну, розказувати для всіх, там, що я там кохаю, когось, ну, це справа кожної людини.
Тобто це залежить від кожної людини, як партнер до цього ставиться, як ця людина до цього ставиться. Я, до речі, пригадав дуже цікаву таку річ. Нещодавно один з відомих одеських рестораторів оголосив конкурс на проведення весілля у нього в ресторані, відкритого весілля, на яке зможе прийти кожна людина. Круто, я не чула. Не чула про це. Олександр Купер. Прикольно. Так. Як ви вважаєте, викликає зацікавлення одеситів такий захід? Прийдуть люди на чуже весілля? Саме головне не ті того, хто захоче, щоб к нього прийшли чужі люди на весілля. Ну, на свадьбу. Це доволі незвичайний такий захід для Одеси. Ну, якщо у нього цей проєкт є, то желающих прийти, конечно, ну не то чтобы достаточно, я уверен, что они как-то сделают так, чтобы там пришло, ну, максимум еще, ну, 30-40 человек. Ну, это как бы, это больше рекламный ход, чем что-либо другое. Так, звичайно, це рекламний хіт, і це спрямовано на те, щоб заробити гроші з одного боку. Але це прикольна ідея. Якщо розсуждати, да или нет, то, конечно, да, а не нет. А позитивно це може відобразитися на відносинах людей у подальшому? Ну, якщо цій парі комфортно прийняти багато кількість гостей, то чому б ні? Але ну, я не можу сказати, що це якось відіграється дуже позитивно, або це буде скріплювати їх якось особливо. Все індивідуально. Так. Я запитувала в людей біля оперного, чи підготувалися вони вже до свята, що будуть дарувати. Хочу і вас теж саме спитати. Иване. Честно говоря, не подготовился. У меня есть мысли, что сделать, но так случилось. Мой парень, он не очень любит подарки и какие-то неожиданные сюрпризы. Он скорее, ты потратился на что-то? Зачем? Ты мог купить там домой что-то. Там полезное, да? Там ты мог доделать ремонт. Поэтому в этом плане у меня есть идеи, но я оставлю это за секретом. Потому что если вдруг он сейчас это смотрит, щоб не пройти сюрприз. Ну, ще є декілька днів, тож да. Будете готуватися. Ганно. Це секрет. У мене є деякі ідеї. Так. Це обов'язково буде пов'язано з емоціями, з сюрпризом. Розголошувати поки що не хочу, бо чоловік дивиться. Це якраз те, про що ви говорили, дарувати емоції, так? Щось так. Я за те, щоб на кожне свято дарувати саме емоції, а не просто якісь фізичні подарунки. Ну, виняток може бути, коли людина попросила про щось, про що вона мріє, дуже хоче. Бажає. А тут треба вразити. Олександре, ви? Я приготовил несколько подарков в голове, купил все необходимые для этого материалы, потому что как бы это не один человек, которому я буду дарить. У меня есть достаточно и родные, и знакомые, которым я с удовольствием подарил бы. Да, но у меня есть два дня для того, чтобы это изготовить собственными руками. Але вже підготували, основу ну, вже да, підготували. Я все купил для того, чтобы было хорошо. От після ваших слів, я думаю, у мене ж цілий ньюзрум дівчат, і мені, мабуть, теж потрібно готуватися. Всім валентинки треба дарувати, Вадима. Я, мабуть, вже зараз піду готуватися. Треба буде так робити. А ти готуєшся, Саша? Я готуюся. Це я секрет. Це секрет, але ми вирішили з моїм коханим, що цього року подаруємо подорож один одному. Але мені здається, що кожен з нас все одно якийсь сюрпризик припас, щоб так... Все одно був якийсь там ефект несподіванки, щось таке прикольне. Я надіюсь, він смотрить, ти поняв намек. Ну так, я теж саме хотів сказати. Наш час добігає кінця. Дякую всім, що завітали до нас сьогодні. Ми говорили про День Святого Валентина, День закоханих. Залишайтеся на першому, за кілька хвилин ми повернемося вже з іншими темами. Лайв-шоу на першому повертається в ефір. У найближчі 25 хвилин будемо обговорювати найцікавіші новини, які мали місце минулого тижня. 7 новин ми підготували, і ми будемо їх обговорювати із нашими гостями. До нас завітали Віталій Жавнєрчик, комік. Вітаємо, Віталію. Та Олексій Роко, журналіст. Привіт, Одеса, привіт, студія. Ну і, Саша, ми минулі 35 хвилин розмовляли про День Святого Валентина, так, і про те, як ми будемо відзначати це свято. Але, насправді, судячи з новин, які ми бачимо... Ми всі помремо. Ми всі помремо, так. Тому що в ніч на 14 лютого, на 14 лютого Нібіру спопелить все живе і знищить землю. Як тобі така новина? Ну що, залишається чекати, я не знаю, 14 лютого, подивимося. Але я не вірю, ти віриш?
Я теж це не вірю. От чи вірять взагалі у це люди, мабуть, знає Олексій. Олексію, що там в інтернеті пишуть про це? Я думаю, що пишуть о том, що Нібіру вже давно должна була уничтожить нас всіх, і навіть у 12-му році, 21-го, 12-го, а потім 18-го року у серпні. Щось таке теж писали. Не помню. Ну так, про апокаліпсис взагалі говорять регулярно, так, на якісь такі дати, які виділяються, завжди там нам конспірологи щось кажуть. Віталію, ти як вважаєш? Ну я думаю, що да, ми самі нарвались, во-первых, да? Да, игрались, ребята. Вот. А вообще, типа, думаю, это прикол просто, они хотят сюрприз сделать. Они постоянно дату переносят, во-первых, а во-вторых, они прилетят и такие, с Днем Святого Валентина. Валентинки всем подарят. Валентинки, да, засыпят всю землю валентинками. До речи, у нас... Уничтожат нас любовью, и что может быть прекраснее, не правда ли? У нас є невеличкий такий графіка, невеличка, як відбуватиметься цей кінець світу. Я пропоную подивитися. Ну, це фото, як люди фіксували. Це місяць, а поруч це Нібіру, ну нібито. Ну, ми у батю похожі. Нібіру чи місяць? Так, а далі, що там в нас далі? Ще в нас є анімація. Що буде із землею? Коли Нібіру в нас. О! Ну, кайф. Це так не дуже схоже на День усіх закоханих. Похоже на мій випускний. От, приблизительно то же саме було. Ну так, я думаю, що не тільки на твій. Слухайте, ну не всі такі, як ви. В мене був гарний випускний, що ви? Согласно некоторым конспирологическим теориям, которые есть в интернете, это почти невозможно, потому что Нибиру, она крутится с землей не параллельно, на одном диаметре вокруг Солнца, и они не могут столкнуться. Поэтому, собственно, мы ее и не видим. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре з нами. Саша, що там, які ще новини? Ну, така новина, яка останні дні, точніше, останній день, турбує всю Одесу. В Одесі більше 200 чоловік за гроші перейшли на мітинг за неіснуючого кандидата в президенти. Ну, це дуже прикольно, мені здається, що всі за цим спостерігали. Олексію, що було, що писали люди у Фейсбуці і так далі, тому подібне? Люди в Фейсбуці писали про те, що люди, які прийшли, не особо умні, і про те, що наше общество треба міняти. Слухайте, ну такий же мітинг був і у Києві, і там теж людям пообіцяли 1000 гривень і 70 гривень за кожного того, кого він приведе з собою. І в Києві прийшло набагато менше людей. В Одесі ж у нас скільки там було чоловік? Скільки? Ну, в Одесі сотень? Люди завжди були такими готовими заробити гроші будь-яким чином. А у нас є невеличкий фрагмент розмови організаторів цього заходу, так, із людьми, які на нього прийшли. Я пропоную послухати і подивитися. Скажіть чесно, це розвод чистої води чи як? Ну, конечно, просто, щоб не тратити на ну, звісно, це розвод. Ну, а як ви хотіли? Ви хотіли прийти, віддати, продати свою за***цю за 1000 гривень і уйти довольними домой, чи як? Угу, я поняла. Ну, от так от. Неприятненько, да? Немножко. Ну, насправді, я якимось дивом опинився в одному з чатів, яких закликали людей піти на цей фейковий мітинг. Ну, тому що мені... 1000 гривень. А вдруг мене там впізнає хтось. Ну, якщо я потім буду... Якби позвав мене, 1070 отримав би. І мене. А ти сходив би? Ні, не хочу. Віталік, а ти? Ну, во-первых, ти себе льстиш, щоб тебе узнали би, да? Давай будемо чесними, да? Прежде всего, перед самими собою. Вот, а вообще я думаю, что все равно, наверное, остались люди, которые по-прежнему верят, что этот кандидат существует. Это же как, ну, они настолько наивны, что все равно уверены, что он есть. И там же, как было, я читал тоже эту новость, там какой-то чувак привел 270 человек, да, что-то очень много с собой. Но он бы мог дуже багато заработать. Он прям пирамиду, он, наверное, хотел еще с них деньги, их зарплату забрать, типа, там, ребята, просто за меня со мной вместе постоим. Прикиньте, как ему обидно было. Так, ну насправді я не думаю, що люди думають, що такий кандидат ще існує, тому люди що, просто... що там відбулося? Там відбулося обичний пранк, самий обичний стандартний пранк, який, мабуть, один з самих масштабних в Одесі, правда, тому що я не пам'ятаю, що в Одесі проходили пранки такого масштабу. Є якісь ютубери, які підходять к людям на Дерибасовській, що там говорять і убігають. Але це більш масштабний рівень, це рівень... Я даже не знаю, чего.
если учесть то, что пришло несколько сотен человек, так вот, и там это поднимает очень интересные проблемы. У нас сейчас выборы, у нас сейчас почти полсотни кандидатов. В субботу вечером я смотрел список кандидатов, я половины людей вообще не знаю. Кто эти люди, кто они? Ну, ці люди, які прийшли на мітинг, теж не знають. Вони прийшли. Насправді, дійсно, цього року на цих виборах президента зареєстрували рекордну кількість кандидатів у президенти. Ніколи ще такого не було. Мені здається, 44 кандидати, більше 4 десятків точно. Слухай, ну програму можна ж було відкрити, почитати, хоча б подивитися, чи він навіщо за 1000 гривень можна програму і не читати, мені здається. Згодна. Саша, ну програма існує всіх кандидатів. Я читав, я іскав програми тих, кого я не знаю, і їх просто нет. Ну, взагалі, якщо ти реєструєшся, офіційно зареєструвався як кандидат у президенти, ти обов'язково маєш мати програму. Інша справа, що там може бути якась суцільна нісенітниця написана. Але взагалі-то усі програми, вони схожі, усі зараз йдуть до Європи, усі за розрив відносин з Росією. Тобто програми ці існують, але насправді, скільки ще буде таких мітингів не фейкових, проплачених найближчий місяць-півтора так до виборів цих, а потім у нас парламентські вибори, можна дуже довго про це говорити. Ну, я реально не бачила навіть, коли такі масштабні загальноміські заходи, я не бачила такої кількості. Ну, тільки там на День Незалежності, але там нещодавно був День Соборності. Ну, реально там сотні чоловік, а тут просто, прикольно. Круті хлопці і дівчата. Гривень. Гроші важливіші. Я думаю, що много кандидатів, во-первых, рекордне количество кандидатів в этом году, да, потому что много безработных, а место-то хлебное, как бы, да, всем хочется. Ну мы пришли, чого Вадим не пішов, я не знаю. Я тоже взяв би нас з собою. Ну серйозно. Ну, Віталій вже розвіяв усі мої аргументи проти. Треба було йти. Так, ну насправді дуже добре, що це відбулося вже після того, як у одеситів з'явилася вода, так, тому що коли не було води більше ніж добу, так здається, в Одесі у багатьох районах міста минулого тижня, то людей було б, мабуть, не так просто зібрати в одному місці, тому що в душі води немає, підготуватися немає. І на мітинг ніхто не збирався. Всі просто у фейсбучики там писали, що нема води, там повинні були дати о 10 вечора, в 4 там години, навіть в нас в робочому чаті, в мене дали там воду, 4 години ранку. Ну, тобто, такий теж. І це був той момент, коли я дійсно почав пишатися тим, що я живу на Ланцелищі, там воду не виключали. А я ще далі. І у тебе не виключали, але ти знімала сюжет якраз у новини про цю подію. Знімала. І прикольно, що навіть в нас тут у заголовку пишеться, що потоп на Львовсько-Одеській дорозі трубу розчавив білборд. Але насамперед... Насправді не так. Насправді не так. І що прикольно, що до сих пір Інфоксводоканал причини не виявив. Ну, тобто, там така була така здоровенна труба, якій більше 100 років. Ось, вона ще там за часів бельгійців була побудована. Ну, це реально на Львовсько-Одеській дорозі. Це, так, і це магістральна труба, яка... Її реально ніколи не ремонтували. Ніколи в житті. І коли вони там це розкопали і копали там більше доби, вони побачили, що, о Боже, а що це, а що з цим робити? І причини теж не було. Ну, просто там чи прорвало, чи щось таке. Ось, прикольно. Ну, конечно, мы сейчас будем винить трубу, да, но на самом деле все же прекрасно понимаем, что билборд в какой-то степени, наверное, чувствует себя женщиной, и он за зиму немножко набрал, продавил эту трубу, вот, и мы сегодня все вот на трубу, да, ну, это классическая ситуация взаимоотношений мужчины и женщины, билборд и труба. Але вже не забав... Труба жіночого! Тут все наоборот. Она... Ну, як це? Ну, там все інакше. Але ж... Ну, реально. Да. Які там у нас наступні новини, Саш? Так, далі в нас побитий водієм тролейбуса чоловік виявився батьком двох дітей, а не Безхатченком. Невозможно відлічити Безхатченку від отця двох дітей. Згодно. Ну, на тому відео дійсно, яке було, насправді. Чим більше дітей, тим більше схоже на Безхатченка. Давайте подивимося. Так, давайте подивимося, що там відбувалося.
просто батько двох дітей, і навіть якщо він там випив щось, якось там не так виглядав, і навіть якщо б це був Безхарченко, а не батько двох дітей. Ненормально, ну, що так водій ставиться до пасажирів. Та взагалі, так, я... навіть якщо це був там якийсь п'яниця, можна було його якось там взяти за бари, вивезти тихесенько, а не бити його, тим паче вже коли вони вийшли з тролейбусу. Він продовжив бити ну, його. Це взагалі. Так, це, ну, а люди явно всі, якась всі неадекватна дивились, як людина. Я обратив увагу на ідеальну фізичну підготовку наших водителів тролейбусів. Як я не молодці. З цигаркою так. І, ще... З другої сторони, йому жена ж теж, мабуть, говорила, ну, Валер, який хіпстер, тобі 35, ну, чи ти... Ну, насправді, нас підтримують із тобою, Олександро, далеко не всі люди, і от Олексій надасть нам набрехати, так що в інтернеті дуже багато людей у тих же коментарях у Фейсбуці підтримували водія, казали, що да, так йому і треба. Да, причому дуже кардинально, ну, преимущественное большинство, да, водитель не прав, он там должен был его вывести культурно и так далее. Но есть люди, которые писали, а попробуйте там с бомжами проехать в том же троллейбусе, типа будет слушайте, вонять. Слушайте, ну все, мне кажется, колись в житті їхали з Безхарченками, ну серйозно. Да, і з п'яницями, і не тільки з Безхарченками, а з людьми, які просто там цигаркою з пивасом якимось там сиділи, і ти теж дивишся і думаєш, о Боже. І Безхарченко, він просто, ну, неприємно пахне, сидить собі і нікого не чіпає, напевно. А бувають такі молоді люди, які себе поводять, ну, не найкращим чином, і нічого, ніхто їх не б'є. Ну, судячи з усього нечіткого відео, дійсно складається таке враження, що людина, яку вишвирнули із транспорту, вона була не у кращому такому стані, мабуть, дійсно випила. А тим не менше, мені здається, що і водій якийсь був трохи нетверезий. Так, да, я хочу ще додати, що є ще й третя сторона. Це окрема категорія людей, які пишуть, що какого чорта знімали. Люди просто не розуміють, що якщо б чоловік це не снимал, то об этой ситуации вообще никто бы не узнал. Водитель бы остался на работе, парень бы остался побитый, никто ничего бы никому не сказал. Просто я этих людей вообще не понимаю. Ну, то есть, але мені здається, я б, наприклад, ну, я б не могла, наприклад, знімати. Навіть там, я журналіст, я повинна це робити там одразу ж, але мені здається, я б, напевно, у драку не полізла, але ну хоч щось я б зробила. Саша, ну, хоч щось. Знаючи тебе, мені здається, що там полізла б у драку. Там була б бійка, причому, можливо. Мабуть, Саша, водій я б вийшла переможцем, Вадиме. Зав'язалась би. Это... А мені кажуть, що це так собі наказання на самом деле. Потеряв роботу водителя тролейбуса. Велика потеря. Да? Он прям за нею держался. Ну, у них зарплата хороша прям... сейчас. Да, 7500, класно. Но зараз білетики припинили видавати, тому вони там ліві гроші нормально мають. Вони макулатуру здають просто. Ну, принаймні, цигарку не виймати з рота, одну за іншою курити вистачає. Коротше, він це зробив спеціально, так? Ну, і насправді це не таке маленьке покарання, тому що поліція там займається теж цією справою. Цікаво буде потім нам прослідкувати з тобою, Саша, що там буде з цією історією. Так? Тим не менш, якби водій був жінкою і зробив би щось незаконне, то він би точно на довічне ув'язнення, не точно, але от зараз розглядають таку можливість відмінити довічне ув'язнення для жінок. І якби це сталося, то, можливо, водія би не посадили. Тому що вважають наші можновладці, що довічне ув'язнення для жінки – це недоречно. Перший аргумент в Україні – всього 22 жінки на довічному зараз на всю Україну. А чоловіків десь 150. Чоловіків десь 150, угу. Так. Ну і крім того, вони ж мають народжувати молодих українців, тому не мають. Ти як взагалі вважаєш, от як дівчина потрібно довічне ув'язнення для жіночого? Ну ми ж всі говоримо про гендерне рівноправ'я, там рівність, все таке інше. Але мені здається, що ну 150 чоловіків, 22 жінки. Ну, мені здається, що просто жінки розумніші, хитріші, і вони це роблять тихесенько. Ніхто не знає. Ну, серйозно. Вони просто ховають трупи. Ну, взагалі, довічне ув'язнення – це не привід для жартів. Тим не менш, чомусь усі жартують з цього. А що там в інтернеті? Я думаю, що запретять сидіти, ой, вступати в браки просто, і от довічне ув'язнення відмінять. Цікава думка. Цікава думка, так. В інтернеті приводять примір Брейвіка. 21 год за 77 трупів. Ну, з добавленням 5 лет. Ну, це все равно, це 21 год. Тобто, у нас треба повністю реформувати систему, і щоб не тільки жінки не сиділи довічно, але й мужчини теж.
Слухайте, ну мені здається, якщо говорити серйозно, що ну, в мене такі дві думки, якщо можна сказати. В мене там думки розділилися. З одного боку, правильно, і взагалі статистика теж говорить, так, 22 жінки, 150 чоловіків. І заступник міністра каже про те, що навіть в ув'язненні жінки себе поводять ну, тихіше, скромніше, вони не порушують там порядок і таке інше. Знову ж таки, треба народжувати дітей. Вони інколи народжують дітей в ув'язненні. Ну, дійсно. Скільки ж ці 22 жінки мають народити дітей, щоб виправдати? Ну, слухай, це тільки ті, хто довічно. А їх же ж набагато більше. Ну, давай послухаємо, що там у Кабміні кажуть про це, цитату нашого представника Кабінету міністрів. Відсоток довічно ув'язнених жінок в Україні дуже малий. Загалом довічників 1500 чоловік зараз, з яких 22 жінки. У жінок динаміка змін, каяття краще, ніж у чоловіків. І питання в тому, якщо людина готова повернутися в суспільство, треба його повертати. Так, це може бути через 20-25 років. Але в той же час довічне ув'язнення для жінок навіть корифеї пенітенціарної системи вважають, що це недоцільно. Ну і насправді, от говорячи про гендерну рівність, так, Саша, ти про це що ти якраз говорила, таки друга моя думка. Це у нас це ж не у нас придумали відмінити довічне ув'язнення для жінок. Насправді у багатьох розвинених країнах світу саме світова так. Практика, так. Наступна новина у нас не менш цікава. У Любашівському районі вбивця намагався втекти від поліції на коні, але отримав кулю у голову. Такий він... собі вестерн в Одеській так, області. Так, вестерн в Одеській області. Він вижив. Опыт коренных американцев ничему его не научил, да, вот они тоже против стволов на конях, да. И каково было, да, вот этим полицейским, да, они с таким вообще сталкивались? Проходили какие-то учения? Справляється. У голову? Думаю, що ні. Він був поклонником фільму «Всадник без голови». Ну, мені насправді здається, що якби у цієї людини, яка тікала на коні від правоохоронців, була ігрова приставка, то, можливо, цього би не сталося. І взагалі, можливо, було б менше таких злочинів в Україні, тому що от, зараз дуже популярною є у світі однією з найпопулярніших гра на PlayStation 4, називається Red Dead Redemption 2. Ну, ти ж ти знаєш, ти ж фанат PlayStation. Так, і ось там я коли читав цю новину, я уявляв, що є щось таке, як у цьому трейлері. Давайте подивимось. Stay strong. Stay with me. You have to love yourself a fire. Віталію, схоже на правду, так? Десь щось таке відбувалося, мабуть. Да, я, кстати, ну, читав же ж, да, і там он побіжав в какой-то момент прямо на них, на этом коне. Он думает, я и есть оружие, мне не нужно оружие. Ну, він, мабуть, засейвився там десь і розраховував на те, що можна буде продовжити потім. Слухайте, ну людина вбила людину. Мені здається, що сісти на коня і кудись там побігти, це таке вже така собі справа. Ну, насправді, так. Козаченько. А головне, що лошадь десь там вижила. Чи ковбой. І не пострадала. А вона вижила, так? Да, і не пострадала. А у якому стані зараз? Її вже забрали? Передають її невідомо. Не пускай близьких. Ну і остання новина у нас на сьогодні. Конфлікт мені здається, найприкольніше читати. Так, конфлікт в одеській лікарні. Один заступник головного лікаря заварив кабінет іншого. У нас є фото. Так, дуже цікаво. Така труба. Просто взяли кусок арматурини так, і заварили кабінет. Там насправді ділять владу у цій лікарні. Ось, це єврейська лікарня. Єврейська перша. Лікарня, так. І я так розумію, що просто таким чином власник цього кабінету хотів щось приховати від свого опонента. Ну, там дві версії. Один сказав спочатку, цей другий заступник, який заварив цю двері, сказав, що він хотів вберегти якісь там цінні папери і заварив тому трубу. А заварив мені трубу. Кашу заварили, ребята, і заодно двері. Ну, вона вкривається вовнутрі, тому, в принципі, проблем ніяких. А там двері якого заварили? Потім сказав, що він це сам зробив. Тому що там теж щось було цінне, а він від'їжджав, ну, кудись там у відрядження. А головний лікар взагалі нічого не коментує, бо він там на... Тому що йому це не цікаво просто. Ні, ну він
там десь... Слушай, не его двери заварили. Теж не в Одесі. Тому що не його двері заварили. Он круто придумав, да? Это, как, знаете, как прикрепили надпись, да, на спину какую-то, там, ударь меня. И он, так это я сам, это... Мне нравится. Ну, взагалі, це найбільш дивакувата новина в Одесі, яку я зустрічав останнім часом. Льоша, ти пам'ятаєш щось більш таке дивакувате? Ну, крім мітингу, взагалі нічого вчорашнього. А до цього ти ж любиш дуже аналізувати заголовки, які ми бачимо в інтернеті. Ну, були кілька заголовок, але їх не можу в ефірі озвучити. Ти не можеш в ефірі оприлюднити їх, тим не менш багато хто це пише на ресурсах. К сожалению, і це пишуть журналісти. Да, іменно журналісти. Ну, ось такий підбір новин у нас на цьому тижні. На наступному тижні буде ще більше. Наступного тижня заварю трубу на твоєму столі, бо я сиджу на дивані, а ти за столом. Що ну, мені робити? Тоді ти будеш сама текст редагувати потім своє. Ну, добре, ти сядеш на мій диван. Ну, добре, домовились. Поговоримо про це після ефіру, Олександро. Окей. Це було лайф-шоу на першому. Ми повернемося за декілька хвилин. У нас буде дуже цікава гостя. Дочекайтеся. Лайв-шоу на першому повертається в ефір. До нас завітала Анастасія Букіна, одеська співачка. Вітаємо вас, Анастасія. Вітаємо. Привіт. Як у вас настрій, коли востаннє виступали? Виступаю я зараз не часто, але буває таке діло, тому що я дуже багато преподаю в своїй школі, і на сцену зараз чомусь не тягне. Але я готовлю нову програму для того, щоб вийти з другим совершенно запалом, скажем так. А в Одесі востаннє, коли був виступ? От іменно в Одесі у мене чомусь менше всього виступлень. Мене приглашають де угодно. Только не в нашем прекрасном городе. На рідній землі менше всього чого? Менше всього. Знаєте, от я столкнулась з такою ситуацією. Наприклад, пісню «Щасливі», о которой ми, надіюсь, сьогодні поговоримо, взяли на радіостанції в Києві, во Львові, Галичина, там все з удовольствием. Кому ми не дзвонимо, я сама розсилаю пісні. Кому не дзвонимо, все з удовольствием її беруть. В Одесі мені дуже сложно. Я обзвонила всіх своїх друзів. Но, к сожалению, от сьогодні я включаю радіо, Країна ФМ, і звучить пісня, переключаю, теж щось звучить. А от наше радіо чомусь не торопиться. А в чому причина, не як знаю, гадаєте? Не знаю. От я прийшла к вам, щоб попросити прислати пісню на Перший городський. Я думаю, що ми зможемо щось з цим зробити. Я в цьому уверена, тому що от ви ко мені дружественно настроєні, а от з другими я дружити не буду. Давай, розкажіть про нову пішу пісню. Вже трошечки про це сказали. Угу. «Щасливі». Що це за пісня, коли була створена і чим особлива? Це новий совершенно виток моєго творчества, тому що мене всі знають як джазову виконавницю, і я 20 років працюю в цій сфері. І от мені дуже захотілося спробувати себе в шоу-бізнесі, і сейчас как раз-таки квоты на радио позволяют артистам, таким как я, поучаствовать в этой битве, скажем так, за место под солнцем. И мы решили попробовать собраться с саунд-продюсером киевским, который бывший одессит. Мы знакомы 15 лет, у нас получился такой творческий контакт, это самое важное, наверное, с саунд-продюсером. И мы создали с песней, создали с Сашей Шеном песню «Счастливи», и как-то так пошло, что мы решили даже двигаться дальше, и вот сейчас в разработке вторая песня. И когда я позвонила на лейбл «Умик», ну, позвонила, я просто девочка, я это в городе нашем, я известный человек, а в Украине меня знают как джазовую исполнительницу, но никак я в шоу-бизнесе, ну, не представлена совершенно. И я звоню на «Умик», говорю: «Здравствуйте, меня зовут Настя, я из Одессы. Не могли бы вы послушать мою песню? Может быть, вы заберете ее в свою как бы рассылку, ротацию?» Они говорят: «Ну, присылайте». Через час нам перезванивают, говорят: «Мы вам высылаем контракт, не хотели бы вы его с нами подписать?» Для меня это был, ну, честно говоря, шок. Прикольно. Потому что я, ну, вроде как обычный человек, вот гуляю по городу Одессе, и тут такое везение. Вот. Так что компания «Умик» со мной подписала контракт, и вот мы готовим следующую песню, и вроде как-то все так быстро происходит, и вроде как во сне. Это такой ведомый лейбл, так? Да. С якими співаками він? «Монатик», «Время и стекло», «Потапками». Ну, крутый да, лейбл. Да, они очень крутые. Это для меня очень-очень большой успех. Ну, как мне кажется, это прям шанс очень. Ви вирішили зараз зосередитися на творчості української мови, я так розумію? Так. Тільки українською. Я навчаюся у Київському університеті Бориса Гринченка. Вивчаю, намагаюся говорити українською мовою, вивчаю рідну мову більш досконало, більш
Ну, це те, про що ми говорили на радіо, все ж таки більше шансів потрапити зараз українською. Це 100% попадіння, мені здається, на радіо. А якою мовою взагалі вам більше подобається співати? Співати мені подобається більше українською мовою і англійською мовою. Тому що джаз, говорити, звичайно, і за осередку мені важко українською мовою, але я намагаюся, тому що мої викладачі цього від мене вимагають. Ну, до речі, щодо співів українською мовою, дві ваші композиції, які ви виконували, мої найулюбленіші, вони українською мовою, саме це «Вай». І дякую, що ви подивилися цей дуже гарний кліп. Насправді, так. Я пам'ятаю його ще тільки, коли він вийшов, він дійсно так чіпляє. Це дуже важлива для нас робота була. Так, так, можете розказати про неї, як ви знімали кліп? Ну, це було дуже тяжело все, і це морально було тяжело, це час було дуже тяжело, і як-то от пісня прийшла сама собою. Я ее не придумывала, не выдумывала. То есть слова ложились тогда абсолютно легко. И, наверное, те эмоции, те страдания, которые были внутри, и не только у меня, вот как-то они через меня легли на слова. Причем слова вроде абсолютно простые. Откуда пришла строчка «пытаю why», «в огонь трымай», совершенно непонятно, почему соединение вот этого английского и украинского. И когда я пришла к своему директору Алексею Элсу, пришла к своей команде, говорю, слушайте, тут такая ситуация, я тут на украинском написала песню. И я говорю, ну я бы не хотела, чтобы кто-то это расценил как заигрывание с нынешней ситуацией, потому что сейчас много артистов, заложники вот такой вот проблемы. И говорят, ну, а ну варто, покажи. Варто рассказать глядачам, кто так не бачив цей кліп, що ну, здесь, це, я думаю, много кто кліп про, про те, що відбувалося в нашій країні останні 5 років, про да. війну, про Майдан, так, про да. Вай, чому це у нас так присылали просто в этом видео собраны все биографические, скажем так, данные, и эти видео нам присылали со всей Украины. Мы собирали по всей нашей стране, собирали небайдужих людей, которые нам помогут, да, в этом вопросе, и пришлют авторские видео, чтобы собрать именно тот клип, потому что нам хотелось показать по-настоящему ту историю, которую могут потом скрыть. Да? То есть мы этот клип выпускали специально для того, чтобы рассказать миру, что происходит на фоне пропаганды. И цель была написать титры под этим видео и привести эту песню в Америку. И в Америку я поехала. Был очень большой саммит, меня пригласили, где собиралось 500 священников молиться об Украине и передать очень большое количество волонтерской помощи. И меня пригласили на эту встречу для того, чтобы в конце этой молебни поставили этот клип, все увидели, что по-настоящему творится. Говорю, аж ну, очень тяжело мне это далась эта работа. Что происходит по-настоящему на сегодняшний момент в Украине, и после этого минута молчания. Клип показали, титры, конечно же, были. Меня не было. Я не спела, потому что меня депортировали, и я думаю, в этом тоже есть определенные происки, скажем так. Да, то есть знали, что я еду на этот саммит, знали, что едут серьезные туда представители, и не знаю, вряд ли являюсь какой-то такой единицей, которая могла бы повлиять на ход истории, но Америка посчитала по-другому, и меня депортировали, я прошла в тюрьму немножечко, да. Дуже цікава історія, слухайте, коротко, да, можете про це розповісти? Я думаю, когда-нибудь напишу книгу о том, как сидела я до речі, в миграционной тюрьме в Америке. Ви ж писали книгу, так, ви дописали да, її вже? Да, книга дописана, к сожалению, сейчас нет средств на ее выпуск, но я готовлюсь, я ищу издание, и, может быть, попользуюсь каким-то вот советом разных-разных людей, которые говорят, иди на краудфандинг. И, скорее всего, мы очень скоро запустим сбор и будем вот таким способом продавать эту книгу, чтобы она получилась вот за средства Слушай, людей, которым она нужна. Ну, зараз пришла совсем інша пісня, да. Ваша перша авторська пісня, так да, я розумію. Да. Щасливі. Чому щасливі? Чому саме зараз? Хочу сразу уточнити, що всі пісні до цього українські писала я, а пісню «Щасливі» написав Александр Шен. Вот. І я тільки исполнитель цієї композиції. Тобто це цілий
такой творческий, команда целая работает над этой композицией. Но я, когда ее услышала, я поняла, это же обо мне. Я, знаете, такой маленький феникс, который всегда восстает из пепла. У меня по какой-то причине очень много бывает событий, которые, ну, как-то, ну, не самые позитивные. Меня даже на тот же «Голос Украины», про который мы говорили до эфира, пригласили, потому что у меня была очень грустная история на тот момент. А я же как бы, ну, не, ну, заложник, понимаете, ситуации. Это был другой сезон, так? Давай, ну да, а мне же хочется сказать, я же пою красиво, послушайте, как я пою. Говорит, не-не, подожди, там у тебя беда, давай об этом поговорим. И получается, что я рассказываю всегда о чем-то. И я давно уже смирилась с тем, что я вестник каких-то событий. С клипом «Why», конечно же, все обратили внимание именно на документальные кадры. И я всегда рассказываю важные какие-то события, и такой миссионер в данном случае. Вот что-то я вещаю. А счастливее — это то состояние, на самом деле, души, которое мне бы хотелось передавать. И я уже, наверное, сформированный артист, и уже все амбиции, которые были в шоу-бизнесе, у меня, ну, давно, знаете, испарились. Мне хочется делать музыку, мне хочется заниматься творчеством, и мне хочется нести, ну, в общем, такую положительную нотку в музыке. И вот как раз-таки «Счастливее» — это именно та музыка, которую мне бы просто хотелось транслировать, чтобы каждый, кто ее послушал, сказал: ой, это же так тепло, это так обо мне, это так здорово. А як джаз? Як буду бути з джазом? Все ж таки задають такому... этот вопрос. Мені теж цікаво, тому що для мене визнає джазова артистка, джазова співачка. У нас є прекрасний зараз проєкт з Вадимом Бессарабом, який достоїн самих серьезных, я думаю, фестивалей джазовых, и мы будем продолжать двигаться в этом направлении, потому что как джазовую певицу меня приглашают, и у меня есть концерты, как у джазовой певицы, и я очень хочу продолжать эту сторону параллельно работе в шоу-бизнесе. Шоу-бизнес — это мой... знаете, вот, ну, будет, наверное, неправильно сказать «последний шанс», но я думаю, что у меня еще очень много шансов. Так мы в цьому впевнені. Но в данном случае я точно знаю, что я не буду сильно потом стараться и сильно там чего-то делать. Просто если мы уже сделали этот шаг, мы вкладываемся, мы находим ресурсы, и шоу-бизнес — это такая серьезная... Это такой новый выклик для вас, так? Да, это прям вот не то чтобы творчество, это а смогу ли я морально это все выдержать? Я же все о шоу-бизнесе знаю, я же уже столько лет на сцене, я столько лет с этим всем взаимодействую. Вот для меня это вот такой момент испытания, больше моральное, нежели творческое. А джазовая музыка от меня никуда не девается, и моя идея продолжать работать с оркестрами, она меня не покидает. Но останок хочется попросить вас что-то заспевать. Ой, я вам хочу спеть песню, которую еще никто не слышал, даже мой саунд-продюсер, потому что он мне прислал вот эту вот аранжировочку, и я только могу кусочек маленький уже показать. Давай. Зупиняю час, и там на вишні бачу історії про нас, там, де ми вдвох, там не одні. Ти що сил тримай, і не зламай час, ми загартовані, як сталь, і не існує меж для нас. Вот такая будет песня. Дуже гарно. Дуже круто. Я хочу вже почути цю пісню цілком. Я думаю, буде хіт. Анастасія Букіна до нас співала і спілкувалася із нами. Дуже дякую. Анастасія, що завітала до нас. За декілька хвилин підсумки інформаційні дня. Ми повернемося в ефір за тиждень о 19:30. Дивіться лайв-шоу на першому. Побачимось.